Їхня робота – нести радість та посмішки, даруючи життя лялькам. Вони віддають маріонеткам не лише рухи, емоції, голос, а й вкладають душу. В этом есть какая-то мистика, потому что ведь создан он же из неживого материала, в общем-то, папье-маше, вот костюмчик сшит, вот здесь корпус, вроде бы неживой материал, но кукольник своей рукой вдыхает в него душу, и он вдыхает душу в куклу, и кукла начинает жить, как бы своей жизнью. И даже кукольник порой потом идет за ней, за этой куклой. Староженция, а сколько можно соке пить, а? Сколько можно соке пить? Театральні ляльки – актори. І в жодному разі не іграшки. Это живые существа. А живое существо рождается вот здесь у него. Вот это и вот это связано невидимой нитью. Напередодні свята нас познайомили з новачками театру, акторами, які готують прем'єру «Чарівна лампа». Романтичний Аладдін, його мати з усюди переслідуючою її козою, султан, що заграє до дівчат, його прекрасна донька та злий чарівник вже за кілька тижнів вперше зіграють перед публікою. А поки що активно репетирують та імпровізують. Звізда чима. Ах, как... Папа! Та подожди ти. Какой девушка, ё? Папа! Папа! Та подожди. Папа! Девушка, де, как тебя зовут девушка? Папа, папа, я знаю, как я зовут. Пап, я знаю, как я зовут. Ну, говори, говори, как я зовут? Я зовут Серега. Что? Серега. О, это... Ну, кто такой? У тому, що вночі у театрі ляльки оживають, лялькарі навіть не сумніваються, адже в них вкладено стільки емоцій. А один актор, кажуть, навіть відчув це на собі. Нас один вирішив переночувати в театрі. Ми йому таке устроїли. Він всю ніч ікав. Мы и шуршали, и шептали, и топали, и танцевали, а ему не спалось. Бывает, бывает. Петрушечна, тростинна, маріонеткова. Кожною лялькою управляють по-різному. Лялькарі порівнюють свою майстерність із мистецтвом піаністів. Справно водити ляльку – ціла наука, яку освоюють у навчальних закладах кілька років. Найважче керувати тростинною лялькою. Але втриматися від цього просто неможливо. І спробувавши, констатуємо – легко. Це здається лише на перший погляд. Але за наші спроби люди найдобрішої професії видали нам диплом. Ми їх у свою чергу вітаємо та бажаємо натхнення. Анастасія Гречникова, Володимир Позняк, новини 9 каналу.